Небезпека об'єкта складало те, що на відстані 30 метрів знаходилась автозаправочна станція, біля якої розміщено резервуари з бензином, дизельним паливом, а також скрапленим газом, а також на відстані 20 метрів розміщений житловий будинок. Поряд також знаходились на території інші об'єкти, які продавали автотракторну техніку, а також інші спецзасоби. Відпрацьовуються три версії. Це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електромережі, необережне поводження з огнем.